Всім привіт, мене звати Ян, і ось стань на своєму книжковому каналі. Сьогодні стартує рубрика «Поговоримо про». І, власне, сьогодні ми будемо говорити про творчість Мілорада Павича, сербського письменника, прозаїка. Він вважається одним з найяскравіших представників постмодернізму та магічного реалізму у 20 столітті, і, власне, його вважають засновником нелінійної прози. Моє знайомство з ним почалося з твору «Скринька для письмового приладдя». Власне, колись я прочитала про цей твір відгук, що це щось таке неймовірне, нетипове, надзвичайно захопливе, і з того часу я все хотіла його прочитати, проте ніде не траплявся мені цей твір для того, щоб його придбати. Ну і, власне, одного разу на Барховці я натрапила на ось такий примірник і, власне, вирішила його придбати і прочитати. Я можу сказати, що такого я не читала ніколи. Власне, це ось така невеличка книжка, проте це не є швидке, легке читання. Отож, що ми отримуємо? Ми починаємо досліджувати вміст випадково знайденої скриньки для письмового приладдя. Ось тут ми бачимо старі листи, тут ми бачимо трубку для куріння, пасмо волосся, і паралельно цього ми починаємо заглиблюватися у пізнання людської душі, спогадів, і неначе по лабіринту, а не по ось цій скринці з письмовим приладдям, починаємо просуватися по книзі. Це є нелінійний твір, як, власне, і всі твори Павича. Власне, це досить таке специфічне читання, я впевнена, що воно не всім підійде, але 100% потрібно спробувати познайомитися з творчістю цього письменника. Бо, повірте мені, нічого подібного ви не зустрічали у своєму житті. І, власне, Павича потрібно так смакувати поволі, потрохи, знайомитися з його творами не от залпом кілька книжок у рік, а ось розтягувати, так би мовити, задоволення. І, власне, я читаю Павича приблизно одну книжку в рік. Якось ось так мені виходить комфортно. Наступна книга, з якою познайомилася Павича, це ось збірка його творів під назвою «Скляний равлик». Власне, також була знайдена мною на Барахолці. І тут ми маємо, власне, «Скляного равлика». Це такий унікальний твір, мета-роман. І, власне, на початку автор звертається до читача, що він може починати читати твір з будь-якого з двох розділів. І, власне, відносно цього починати рухатися по самій історії. І таким чином ми отримаємо трішки різні варіанти розв'язку однієї такої і тої ж історії. І таким чином сам читач може вибудовувати сюжетну лінію твору, і ось так, читаючи тут, ми опиняємося там. Ну, ви розумієте, що це така справді взаємодія з твором відбувається. І, власне, куди ми потрапляємо? Ми потрапляємо в суміш героїв Древнього Єгипту та сучасності. Так, я сказала те, що сказала, проте це відбувається в таких простих декораціях, а саме в магазині, де відбувається невеличка крадіжка. І, власне, це і є така своєрідність творчості Павича, що він під такими простими декораціями подає насправді складні і такі глибокі сюжети. В його творчості потрібно шукати приховані змісти, метафори. Тут багато загадок, які можна пробувати розгадувати. Окрім, власне, «Скляного равлика», ми також маємо тут ще декілька інакших його творів. Це «Корсет», власне, це так би частина історії з скриньки з письмовим приладдям. І тут ми знайомимося з такими досить дивними відносинами вчительки з музики та її учня. Наступний твір – це «Дамаскін». Тут історія про те, як для принцеси побувався замок і церква, проте там не все так було просто. Наступний твір – це «Капелюх з риб'ячою луск». І це історія про пошук справжнього сенсу життя, наповнена метафорами та алегоріями. І завершую цю збір п'єси «Вічність і ще один день». Власне, хочу показати вам, як будується ця п'єса, адже в творчості Павича ось просто не може бути все просто. Як ви вже зрозуміли, в нього на все є такий свій особливий погляд. Власне, ця п'єса – це меню театральної вечері. Власне, в нас є закуски, основна страва та десерт. І відносно ось цього меню в нас вибудовується, власне, п'єса. Цього року я запланувала знайомитися з найвідомішим твором Павича, і це, власне, є «Хазарський словник». До речі, хочу сказати, що Павича в нас в Україні видає видавництво «Фоліо». І, власне, це відео, так би мовити, натхненне знижками на Якабу, на їхні книжки, де я придбала ось такі дві книжечки Павича, яких не мала. Це «Еротичні історії» та
Остання любов у царгоді. Власне, еротичні історії, назва говорить сама про себе, історії еротично-любовного характеру, але, власне, такі неповторні подачі Павича. А остання любов у царгоді – це, як говориться в анотації, ворожіння у книзі. Тобто автор спробує поворожити на картах Тару не лише героям книги, але й самому читачеві. Враховуючи, як він вміє взаємодіяти з читачем, я ось очікую просто чогось такого неймовірного від цієї книги. І буду обов'язково знайомитися, але не знаю коли і не знаю як, бо от як сказала раніше, творчість Павича – це не та творчість, яка читається залпом. І, власне, видавництво Фоліо також видає і хазарський словник. Проте в мене є, на жаль, в російському виданні, була придбана мною кілька років тому на барахолці. Ну, власне, буду і знайомитися з цим твором книги, яку я маю. Власне, в мене жіночий примірник, але є ще чоловічий. Так, у книжці є два варіанти – жіночий та чоловічий. Власне, цим ця книжка є надзвичайно унікальною. Це своєрідний сплав художнього тексту з історичним дослідженням. Власне, це називається «Хазарський словник», і, наскільки я розумію, це і справді буде словник, адже автор ставить на меті нам сказати, ніби це давно віднайдений словник, який вдалося от зараз відновити. Ну і, власне, це, знову ж таки, не лінійний роман, тому очікую опинитися в якихось таких неповторних переплетіннях людської душі, буденності і звичайного побута, як це любить робити Павич. Та відгуки, що насправді можна читати і чоловічий, і жіночий. Там ви знайдете певні розбіжні, які доповнять один одного. Проте спочатку познайомився з жіночим варіантом і подивлюся, чи вартує мені продовжувати знайомство з цим словником, бо, можливо, виявиться не таке вже просте читання. Що ж, на цьому я хочу завершити своє відео. Я сподіваюся, я трішечки зацікавила вас цим автором, трішечки познайомила з його творчістю і надихнула на те, щоб піти в книгарню і придбати його книжки. Якщо ви читали цього автора, звісно ж, пишіть в коментарях ваші враження від його творчості, яку саме книжку ви читали, чи все зрозуміли і чи, звісно ж, вам сподобалося. На сьогодні в мене все. До нових зустрічей. Підписуйтеся на мій канал. Побачимося в найближчому відео. Всім па-па!